В ефірі телеканалу ЮА «Карпати» програма «Тема дня». Вітаю вас. Бунт батьків та вчителів загальноосвітньої школи номер 6, що в мікрорайоні Опришівці, призвів до того, що вибори перенесли на наступний рік. Вибори директора, власне, перенесли на наступний рік. Таке рішення сьогодні прийняв Руслан Марцінків після зустрічі з батьками. Про перебіг конфлікту дивіться у нашому сюжеті. 26 листопада в Івано-Франківську конкурсна комісія обрала директором школи номер 6 Василя Ревчука. З комісії у складі 12 осіб із міської влади, освітян та педагогічного і батьківського колективів школи за Василя Ревчука проголосували 7 із 12. Чому у нас є школи, які мають гірші показники за інших? Ну, наприклад, ми ж розуміємо, що об'єктивної оцінки все одно не буде. Бо хтось старається і рухається вверх, а хтось не старається і падає вниз. І тільки за рахунок цього виникає той розрив. Я дуже сподіваюся, що це зможе зробити Василь Ревчук. Батьки з рішенням комісії не згідні, а на цій посаді хочуть бачити виконуючу обов'язки директора школи Лесю Гринів. Ми проводили збори і навіть протокольно одноголосно підтримаємо цього кандидата. В неї дуже багато досягнень, вона брала багато участь в конкурсі, є одним найкращим вчителем і в Києві вигравала конкурси з дітьми. Її поважають як учні, так і вчителі, і батьки. Так само не підтримує нового директора і педколектив школи. Ми були дуже обурені, розчаровані. Чесно кажучи, в мене був взагалі якийсь ступор після засідання цієї комісії, бо я була членом цієї комісії, ще плюс до всього, коли були оголошені результати. Бо, наскільки я розумію, можливо, це не гарно казати, але я так розумію, що це просто домовленість. Уже 27 листопада на знак протесту батьки не пустили дітей до школи. Із 500 учнів у школі з'явилися тільки 10. Виконуюча обов'язки директора школи Леся Гринів каже, навчальний процес призупиняти не будуть. У нас не завершився освітній процес на сьогоднішній день. Він продовжується і він проходить. Це рішення батьків. Всі члени трудового колективу, як педагогічні працівники, так і технічні, і медичні працівники, і працівники їдальні, і заступники директора, як по господарській частині. Словом, всі на робочому місці. А у міській раді заступник міського голови Олександр Левицький дії батьків не підтримав. Я переконаний, що інтересом має бути не просто одна сторона, а і інтерес колективу і громади. Інтерес школи, інтерес галузі загалом. Сьогодні, 28 листопада, з батьківським комітетом зустрівся мер міста Руслан Марцінків. Він запропонував поки не призначати Василя Ревчука на посаду директора, а залишити на посаді виконуючого обов'язків Лесю Гринів, а новий конкурс провести у лютому 2019 року. Ми до цього питання вернемося в лютому місяці. Тобто я вивчу, мушу з юристами порадитися, вивчити, тому що Василь Іванович може подати теж в суд, правда? Тобто, ну, це його право конституційне. Це його конституційне. Але на цих 3 місяці, на цих виконуючі обов'язки Леся Іванівна, і ми в лютому ще раз, ну, думаємо, може накал страстей трошки спаде. Сьогодні ми запрошували у студію членів батьківського комітету, втім, вони, на жаль, не змогли до нас прийти. Тому сьогодні ми працюємо тільки із представником міської влади, а саме із заступницею керівника департаменту міськосвіти Наталією Микулою. Вітаю вас, пані Наталя. Отож, власне, мер міста Руслан Марцінків зробив свої висновки. Він вважає, що потрібно більш юридично вивчити це питання, так, проконсультуватися з фахівцями. Скажіть, будь ласка, невже до проведення конкурсу ніхто з ними не консультувався? Пані Христинко, хочу зазначити про те, що, на превеликий жаль, сьогодні галузь освіта має надзвичайні юридичні колізії. В чому передусім вони полягають? Полягають передусім в тому, так, у нас сьогодні є типове положення Міністерства освіти і науки України про обрання керівника закладу загальної середньої освіти. Але, на превеликий жаль, на сьогодні в нас немає закону України про загальну середню освіту нового. Тобто є тільки закон про освіту, а підпрофільного закону немає. Він є в старій редакції, в певними внесеними змінами. Тому я, як фахівець і як управлінець практично з 20-річним досвідом роботи, все-таки розумію, що поки на рівні держави не будуть напрацьовані в правильному руслі закони,
і не будуть виписані, скажімо, чіткі правила гри, як це має бути, як це має відбуватися, в чому має полягати цей конкурс, хто, власне, все-таки має бути членом комісії щодо обрання керівника закладу освіти. Безперечно, новий закон сьогодні стверджує про освіту нам, велику роль віддається державно-громадському управлінні, тобто залучення державно-громадських організацій, в тому числі і батьківської громади, до управління закладом. Але ніде чітко не виписано, в чому ж полягає це управління закладом батьківською громадою. Сьогодні в жодному законі, в жодному рядочку, на превеликий жаль, немає написано, чи має право сьогодні батьківська громада, власне, обирати директора своєї школи. Хоча це би мало бути прописано в чинному законодавстві. Я перепрошую, пані Наталі, ви вже згадали про положення, власне, яким керувалася комісія, коли обирали директора школи, і там серед них із критеріїв, наскільки мені відомо, є такий пункт, що все-таки береться до уваги думка педколективу, ну і, звісно, батьківського комітету. То чи маємо ми право зараз не зважати на те, що батьки проти цього директора? Зараз ми повернемося до цього питання, бо я хочу його глибше трішки розглянути. На сьогодні, наприклад, ми маємо відмінений наказ Міністерства освіти ще 21 грудня 2017 році. Наказ Міністерства освіти, положення про батьківські комітети, він відмінений. Тобто він анульований, він скасований і він сьогодні є недійсний. Ми вже дуже швидко будемо мати 21 грудня 2018 року. І сьогодні практично рік батьківська громада не тільки міста Івано-Франківська, а й Львова, Тернополя, цілої України є, скажімо, такому безправовому полі. Тому що якби було це положення, в якому було б чітко виписано так права, обов'язки батьків, чи батьки мають право, так є певна ситуація, не тільки, скажімо, в 6-й школі, а можливо і, скажімо, інші школи в інших районах України теж таки відбуваються колізії, і ми це знаємо, тому що ми освітяні спілкуємося. Як батьки мають захистити свої права? Як батьки мають довести на те, що так, прислухайтеся до нашої думки і візьміть? Дійсно, міністерське положення передбачає типово, що мають бути представники від батьківської громади в рівних там долях із керівництвом, скажімо, від керівників закладів освіти, від педагогічного колективу і так далі. Я хочу сказати, що маючи досвід, знаючи, як працюють управління і як обираються керівники закладів освіти в Європі, тому що мушу зазначити і сказати так, там дослухається до батьківської громади. Але батьківська громада не є членами комісії. І не є членами комісії навіть і педагоги цієї школи. Це є незалежна комісія, в яку входять управлінці практики з питань освіти, управління закладами. Туди ходять, можна сказати, маститі, знамениті директори шкіл, які вже своєю працею і результатами довели. Ось я довів свою школу до таких-то високих результатів. І я маю право бути членом комісії і обирати, скажімо, директора. Але це є незалежна комісія. Там немає ані представників влади, ані представників департаменту освіти, ані представників батьківської громади, ані, ще раз кажу, представників педагогічного колективу з того чи іншого закладу. Тому що для того, щоб оцінити роботу, чи навіть ті ж екзамінаційні завдання, які написані, людина має мати передусім знання з управлінської діяльності. Я перепрошую, мені підказують, що у нас є телефонний дзвінок, ми просимо його вимкнути. Прикладіть, будь ласка, ваш навушник. Добрий вечір. Доброго вечора, ми вас слухаємо. Наталія Петрівна, Калинюк турбує, якщо пізнається. Так, так, Михайло Васильович. Ну, я би десь запропонував, бо не всі знають, слухачі чи не законодавство, що все-таки не так все сумно, як я від вас чую. Є закон, ми всі маємо бути законопослушні. Є закон, який прийнятий і діє, закон України про освіту. Є положення Міністерства освіти і науки,
яке регламентує вибори керівників закладів освіти у школі, тобто в навчальні заклади. Це є діючі документи. Бачу, що не бачу проблем у тому, що немає закону про загальну середню освіту, щоб якісно проводити ці вибори. Скажіть чітко, будь ласка, громаді, що сесія міської ради в свій час прийняла своє положення, яким змінила, вважаю, незаконний спосіб, положення діючі монівські, яке, до речі, не просто є, а яке зафіксовано відповідним наказом міністра освіти та науки, змінивши квотний принцип, ви це знаєте. Положення Монівське говорить, що мають бути представництво в 4 власник, це є влада, департамент освіти, рада керівників закладів освіти, друга сторона, педколеги, третя сторона, батьківська громадськість, четверта сторона. Повторюю, в рівних пропорціях наша міська влада прийняла рішення сесією і змінила цей квотний принцип, відповідно збільшивши в рази представників від засновника, порушивши діючий закон у плані наказ міністра освіти. Скажіть, будь ласка, ви теж знаєте, говоріть все, як є, що є відповідь на наше звернення від міністра освіти за підписом заступника Кобзея до органів місцевого самоврядування, щоб перевели у відповідність діючі положення, яке сесія затвердила до Монівського положення. Правда, ви це теж знаєте. Цей лист є у вас в департаменті теж. Очікуємо, що сесія наступно відреагує і ці зміни внесе. Я чому так довго це пояснюю, бо щоб люди зрозуміли, якби не було цієї колізії, і не викривала, даруйте за ці слова, міська рада положення Монівське, я думаю, що не було на колізії в 6-й школі, як і в попередніх школах. Да, я зрозумів, я теж багато йду в Європу, у світі бачу, що там інші є, скажімо, способи обрання директорів школи, інше представництво, але немає те, що маємо. На цим законом працювала вся Україна, на положення вчителя теж, в тому числі, і педагога нашого міста на області, тому раз маємо такий закон, ми маємо його дотримуватися і бути всі законопослушними. І останнє хочу сказати, то як і людей чиновник, любого грамоти, не буде пам'ятати, що він на службі у людей, а не люди на службі у нього, ніяке положення ситуацію не змінить. Тому даруйте, будь ласка, я вважаю, що без цього можна було обійтися, як член конкурсної комісії, голова правління ради керівництва міста, і тому відповідально говорю про те, що ці речі треба нагально змінювати, а перед громадою даного факту. Перепрошую, дуже вам дякуємо за дзвінок. На жаль, так, у нас ефірний час може швидше закінчитися. Дуже вам дякуємо за дзвінок. Пані Наталі, прошу, давайте відповідь на запитання нашого. Дякую, Михайло Васильовичу, за запитання. Було б цікаво також послухати членів комісії, які, власне, брали участь в голосуванні, але чомусь, на превеликий жаль, жоден член комісії не прийшов сюди і не відповідає на запитання, які б могли б почути інші. Хочу зазначити, дійсно, що є зауваження і дійсно таки є лист за підписом заступника міністра щодо недотримання квотної представлення щодо участі в комісії. Власне, ніхто одноосібно це рішення не приймав. Це рішення колегіального органу Івано-Франківської міської ради, яку складають депутати міської ради, які несуть відповідальність за принципи свого голосування. Певна частина депутатів має юридичну освіту. Хочу сказати, що двоє депутатів, керівників закладів освіти, які, власне, є і членами ради керівників закладів освіти, яку очолює Михайло Васильович, теж, можливо, знаючи про це, брали участь у голосуванні і голосували цей проект рішення і, власне, десь не висловлювали бачення від керівників закладів освіти міста, як представники інтересу цього громадського органу, що, можливо, щось треба змінити. Це
маємо факт на сьогодні. Дійсно є, і є дійсно потрібно приймати зміни, і ці зміни, можливо, будуть однією з тою складовою, яка дасть більш прозоріше і правильніше приймати рішення в плані голосування. Це теж я не відкидаю, воно це є. Але ще раз я наголошую на тому, це моє особисте бачення як управлінця, що все-таки підхід до обрання керівника закладу освіти має бути виписаний зовсім по-іншому. Це щось має бути таке, ну, на в принципі, як зовнішнє незалежне оцінювання. Тому що кожен член комісії мав би виставляти свою оцінку, не загалом, а відстоювати і обґрунтовувати свою оцінку. І мав би пояснити, чому я проголосував за чи проти, чи отримався ті ж представникам батьківської громади. Пані Наталю, дивіться, прошу. Батьки все-таки захищали свою позицію. Вони казали, чому вони хочуть бачити одного директора, а не іншого. І, власне, ви правильно сказали, що сьогодні в нас у студії немає жодної членів комісії. Ми запрошували одного із найактивніших захисників кандидатури Василя Ревчика, Олександра Левицького. Втім, він відмовився. Втім, дав нам інтерв'ю телефоном. Таке собі міні-опитування, це питання, які ми могли би задати йому зараз і тут. Я прошу увімкнути. За якими критеріями обирали директора у загальноосвітню школу номер 6? Конкурс складається з декількох етапів, і на кожному з етапів є можливість оцінити, проаналізувати і для себе прийняти рішення. І це на етапі, коли ти опрацьовуєш і читаєш перспективні плани розвитку, і коли відбувається тестування і письмовий тест, який пишуть кандидати. І це зустріч з колективом, і з батьківською громадськістю. І останнє – це є захист того перспективного плану, який представлений кандидатом. Сума думок, міркувань, результатів аналізу всіх цих етапів і кандидатів на цих етапах, воно дає можливість приймати рішення. Я цим керувався, коли приймав рішення і коли визначався щодо кандидатури. Ви сказали, що одним з критеріїв є позиція батьківського комітету. Батьки проти. Як ви це прокоментуєте? Це ж не означає, що коли хтось займає одну позицію, то інші мають її підпорядкувати. Тоді для чого всі інші етапи конкурсу? Тоді для чого думка і позиція кожного членів комісії? Якщо ми маємо під диктовку однієї чи іншої сторони щось робити, тоді буде дуже важко. Тому я переконаний, що лише збалансована і, як на мене, відповідальна, інтегральна оцінка має бути насправді кінцевою. Чи можливий якийсь компроміс з батьками? Компроміс можна і треба шукати завжди щодо рішень. Я ще раз кажу, і це моє бачення, як взагалі ситуація має розвиватися. Ситуація має розвиватися у правовому полі, нормативно-правової бази, яка зараз існує і діє, бо ми говоримо про верховенство і торжество закону. Це так має бути. Відомо, що одним із членів комісії був керівник міського департаменту освіти Ігор Максимчук. Як нам відомо, він з понеділка на лікарняному. Чи було зараховано його голос? Голос зараховували, я не знаю, чи він на лікарняному, він мене про це не повідомляв. І друге, мені треба ще, навіть вам треба і будь-кому, для того, щоб впевнено, резолютно про щось заявляти, треба просто довідатися, чи факт перебування на лікарняному позбавляє його права голосу, чи не позбавляє його права голосу. Якщо він на лікарняному, наскільки я знаю, він не може підписувати організаційно-розпорядчі документи, фінансові документи і так далі. А якщо він, будучи на лікарняному, прийшов і брав участь у засіданні комісії, а він був присутній на засіданні комісії, то я хотів би почути думку фахових юристів цього приводу. Відомо, що Василь Ревчук, як і ви, є членом партії «Батьківщина». Це якось вплинуло на ваш голос? Однозначно, що ні. У мене вже не один однопартієць з моїх однопартійців балотувався і кандидував на посади, і не завжди я за однопартійців своїх голосував. Це, звичайно, це так приблизно, як ми всі українці, то українців за українця можна чи ні? Думаю, що можна. І приналежність до партії нікого не має дискримінувати. Тим більше в Україні дискримінація заборонена. Нагадую нашим глядачам, не забувайте телефонувати до нас у студію, номер телефону 067-550-2050 або стежте за нашою прямою трансляцією у Фейсбуці. Отож, пані Наталю, маємо коментар одного із членів комісії. І ми знову ж таки повертаємося до питання експертності комісії. Як бачимо, не у всіх питаннях ми розібралися, так? Залишається запитання щодо лікарняного пана Ігоря Максимчука, котрий сьогодні теж не прийшов до нас на ефір через стан здоров'я, так? І, власне, про те, наскільки наші депутати, котрі були членами комісії, все-таки експертні в питанні вибору директора. Ви сказали, що експерт повинен, тобто сказати,
обґрунтувати свою думку, чому він має бути директором. Як ви гадаєте, комісія, котра обирала директора, ця, що є зараз, експертна насправді? Ви знаєте, я не можу однобоко судити і відповідати про знання кожного члена комісії з питань управлінської діяльності і знання нормативно-правової бази, тому що питання, які, власне, розглядалися, які були на конкурсі, вони всі стосувалися питання знання нормативної правової бази освітянської. Власне, керівники закладів освіти, які брали участь в конкурсі, власне, Михайло Васильович, який телефонував, і Микола Миколайович Білок, який був в цій комісії, вони є фахівці своєї справи, безперечно, вони є керівники, які мають великий досвід управлінської діяльності, і вони знають. Наскільки фахово могли оцінити кожного претендента з боку тих вимог, які були висунуті, скажімо, навіть і вчителі, і представники влади. Відповідно, зрозуміло, департамент освіти Ігор Істахович, керівник з досвідом управлінської діяльності, тому що сам був директором школи, прекрасно це знає. Тобто є запитання. Але ви знаєте, чому ввели зовнішнє незалежне оцінювання в Україні, відмовившись від звичайної державної підсумкової атестації? Щоб зменшити фактор людського впливу, тобто особистісного якогось бачення. Тому що один член комісії вважає, що це питання розкрито на 5 балів, один на 6, один на 3. Але ми сьогодні не маємо критеріїв оцінювання відповідей претендентів, чи оцінювання того ж перспективного розвитку плану і так далі. Тобто ці критерії мали бути чітко виписані. На сьогодні їх просто як таких немає. Тобто, наскільки я знаю, тому що я, на жаль, не є членом комісії і ніколи не брала участь в такій комісії, але при обговоренні разом члени комісії радяться так, там, наприклад, з кількома балами оцінити ту чи іншу відповідь. Я вважаю, що кожен член комісії має мати свій індивідуальний оцінковий листок, на який він виставляє бали, який він обґрунтовує і він доводить чому і скільки, власне, він оцінив ці знання. Тому я кажу, що навіть принцип формування, навіть не за квотним принципом, про який згадував Михайло Васильович, а, власне, про професійний рівень цієї комісії, так як це є за кордоном, що це мають бути фахівці, управлінці, які мають відповідні знання управлінської діяльності. Нікому не секрет, сьогодні людина може в ідеалі вивчити нормативну правову базу. Вона в ідеалі може відповісти на запитання тестів і вирішити їх, моделюємо на 12 балів. Але ця людина може не мати організаційних здібностей і вона не зможе в практичному плані це зреалізувати. Тобто і це є, і ми знаємо, що такі, і такі випадки є. Тому я ще раз кажу, що виписати положення про конкурс керівників, воно мало б бути виписано більш ґрунтовніше, більш професійніше. І не тільки, щоб ще раз кажу, воно впиралося там в принциповість отих так кількість голосів, які має бути, хоча це теж правильно має бути приведено до норм законів. Але, власне, саме змістове наповнення оцього конкурсу, яким чином вона має відбуватися, і інструмент оцінювання. Оце має бути. На превеликий жаль, цього нам Міністерство освіти і науки не дало. А воно б мало бути. І я схиляюся до думки, що все-таки такі комісії і таке призначення, як керівник закладу, воно має відбуватися таким чином, як діти складають ЗНО. Вони склали, вони здали. І найменший вплив людського фактору, так, щоб не казали там, політичні переконання, друг, родич, сусід, товаришує з вчителькою, не товаришує, представник батьківського комітету, мій друг, чи сват, чи брат. Комп'ютерна програма, електронний варіант, перевіряє цю відповідь, і дає результат, де вже ніхто не скаже, що хтось, знаєте, мав свій якийсь особистий вплив і свій. Бо що б ми не говорили, ми є живі люди. І людський фактор в будь-якому голосуванні є присутній.
Так, але ми бачимо тут такий непростий конфлікт, тому що батьки вже почали діяти на наступний день після виборів нашого директора, котрого вже, можна сказати, затвердили, але не згідно сьогоднішнього рішення. Комісія визначила претендента на призначення. Вони не пустили дітей до школи, ми теж про це чули. Тобто, чи підтримуєте ви такі дії батьків, чи мають вони взагалі, які вони взагалі інші права мають, окрім того людського фактору, про який ви кажете, що він краще б його не було, щоб він не впливав на рішення. Ви розумієте, оцінювати позицію батьківської громади, звичайно, що батьківська громада за свої права, за ту людину, яку вона хоче бачити директором, вона використовує всі засоби і мету. 100% звинуватити батьків так, що вони спитали, що вони там не відпускали там дітей в школу, тому що сьогодні чинне законодавство передбачає, що бо є здобувач освіти і є батьки здобувачів освіти, і батьки перед законом несуть відповідальність за те, так, чи вони направляють зранку дитину до школи, чи вони забезпечують участь в освітньому процесі, тобто батьки несуть відповідальність. Безперечно, що вони мали би і зобов'язання так дитину відправити на навчання, щоб дитина здобувала навчання, щоб діти не ставали заложниками якоїсь ситуації, що обрали того чи іншого директора. Це ще раз наголошує на те, що не чинне законодавство не є, дієвим і до кінця викінченим. Бо сьогодні виходить так, що діти, заради яких ми маємо працювати, і діти, заради яких має, крутитися все решта. Директор школи, вчителі, пані Наталі, влада вибачте, міста. Бо в нас вже просто закінчується час, у мене є до вас останнє запитання. Що далі? Рішення комісії буде скасовано, я правильно вас розумію? Я не можу говорити, що рішення комісії буде скасовано, хто його має право скасувати. Власне, рішення хто? Комісії є, воно прийняте. В положенні написано, що впродовж 3 днів міський голова має прийняти рішення, чи він з цією людиною, яка визначена рішенням комісії, укладає контракт на 2 роки, тому що керівник, який призначається вперше, укладається на 2 роки, чи не укладає. Сьогодні ми почули думку міського голови про те, що він заявив, що бере час на консультації, це право міського голови. Зрозуміло, що ця позиція узгоджена була сьогодні із представниками батьківської громади, зрозуміло, з переможцем сьогоднішнього конкурсу паном Василем Ревчуком. 3 місяці міський голова бере на роздуми. І, власне, на консультації, і, власне, ми вже тоді отримуємо в правовому полі через 3 місяці, будемо бачити, як буде розвиватися ситуація. Дякуємо вам за таке інформативну розмову. Нагадаю, зі мною у студії сьогодні працювала заступниця керівника міського департаменту освіти Ігоря Максимчука Наталія Микула. Дякую. Ну що ж, дали час і батькам, і директору. Сподіваємося, що все-таки щось та й вирішиться на благо дітей. Залишайтеся з нашим телеканалом. На все добре.